засідання суду щодо арешту української льотчиці Надії Савченко, незаконно вивезеної до Росії, відбудеться у Воронежі 25 липня у п'ятницю об 11:00 за місцевим часом. Про це написав у своєму твіттері її адвокат Марк Фейгін. Сторона захисту наполягатиме на зміні запобіжного заходу на інший, не пов'язаний із утриманням під вартою. З урахуванням всіх обставин ми розраховуємо, що Воронезький облсуд прислухається до нас, написав адвокат. Нагадаю, Савченко звинуватили у вбивстві російських журналістів під Луганськом. Суд постановив утримувати її під вартою протягом 2 місяців. Адвокат українки сподівається, що Савченко доставлять до зали суду. Вона написала заяву про те, що бажає брати безпосередню участь у засіданні. Таке право їй гарантує не лише російське законодавство, але й Європейська конвенція про права людини. Втім, точної впевненості поки немає. Так, українського консула до Надії пустили лише з 10-ї спроби після 8-денного голодування і наступного дня після того, як справу української льотчиці взяв до термінового розгляду Європейський суд з прав людини.